Сертифікована доула, тернополянка Леся Дерень і сама багатодітна матір. Жінка розповідає, те, наскільки важливою є допомога і підтримка вагітній, тричі відчула на собі, після чого зрозуміла, хоче допомагати жінкам у цей непростий та відповідальний період життя. Навчалась я в Києві. Навчання в нас проходило кількома курсами, були заочні курси, теоретична база, практична база. За освітою Леся медик, тож запевняє, опанувала це вміння досить швидко. Для неї професія доули – перш за все покликання. Доула – це є професійний помічник протягом часу вагітності і безпосередньо під час пологів. В пологах вона виконує функцію партнера, безпосередньо супроводжує від початку премів жінку при її бажанні, чи це буде відбуватися вдома, поки вона поїде в пологовий будинок, або безпосередньо вже зустрічаємося в приймальному відділенні пологового. І разом з нею весь процес пологів доула перебуває 2 години після пологового періоду. Наразі тернопільська доула супроводжує жінку, яка очікує другу дитину. Олена Федорків про такі послуги дізналася із соцмереж. Таким чином, разом з чоловіком вирішили перестрахуватися. Тому що у нас є маленька дитина, яка ще в садочок не ходить. І може статися таке, що пологи почнуться вночі, і просто дитину ж не будеш піднімати, вести до родичів вночі. Тоді потрібно буде, щоб допомогла доула. Жінка розповідає, спілкується з доулою досить часто. Це як особисті зустрічі, так і телефонні дзвінки, інтернет-листування. Раз в тиждень точно мені пише, як я себе почуваю, як в мене справи, цікавиться, як мої аналізи, чи я приймаю якісь препарати, як часто я відвідую лікаря. Доула не заміняє медичний супровід. Це людина, яка підтримує вагітну морально, допомагає підготуватися до нового статусу та забезпечує комфорт жінки під час пологів.